Отримали спадщину чи дорогоцінний подарунок, здавали в оренду майно або ж продавали чи обмінювали автівку, тоді ці набутки варто занести в декларацію. З початку 2022-го стартувала кампанія декларування доходів громадян за 2021. Річну звітність варто подати до 1 травня, а от сплатити податок і військовий збір до 1 серпня. Декларування доходів фізичних осіб – це не лише сплата податку до бюджету, але й можливість для українців скористатись податковою знижкою. Право на податкову знижку виникає, якщо громадянин протягом 2021 року сплачував за навчання закладам освіти за себе або за членів сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним житловим кредитом, за будівництво придбання доступного житла, за послуги, які пов'язані з усиновленням дитини, і за переобладнання транспортного засобу. Правом на податкову знижку громадяни можуть скористатися упродовж усього 2022 року. Тому для цілей цього закону необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи.